хочу говорити, виходячи з тих реалій, які є в Україні, виходячи з реалій, коли всі знають, що міжнародна журналістика – це не цікаво, це не рейтингово, це не те, що хочуть бачити люди. Про це говорять багато редакторів, особливо телеканалів, які кажуть, ну навіщо вона нам треба, і не секрет в тому, що міжнародка використовується як такий момент, як такий спосіб, якимось чином хронометраж у програмі зробити там відповідно 15 чи 20 хвилинам, якщо треба три повідомлення, буде три, ні, треба ще щось додаткове. І це перед нами, журналістами-міжнародниками, ставить дуже багато перешкод, але ставить певною мірою в певні нерівні умови. Але маємо сприйняти це як таку собі данність і виходити з тої позиції, що для того, щоб що сюжет на міжнародну тему має бути втричі, якщо не в 5 разів цікавішим, і головне в разів 10 простіше написаним, тому що головне правило міжнародних повідомлень і головне таке головним принципом вихідним для всіх журналістів-міжнародників має бути те, що чим простіше твоя інформація написана, тим зрозумілішою вона буде. І чим, якщо щось є в твоєму, чи це повідомлення, чи це сюжет, чи це стаття, щось незрозуміле, навіть для редактора, значить, ти погано розбираєшся у цій справі. Бо будь-який журналіст-міжнародник в світі, будь-який в західному ЗМІ, та навіть в українському, той, хто пропрацював, сказав, що, в принципі, все, про що ми пишемо, воно доволі просте і зрозуміле. І це тільки новачки. Ми за якихось досвідом можу сказати, що там тим більше розумних слів в повідомленні, тим менше людина працює в цій сфері. І чим більше ти маєш якоїсь бази, досвіду, знання, розуміння, тим ти швидше можеш розкласти на полички те, що відбувається. Напевно, варто наводити приклади. Зрозуміло, що там, якщо це, візьму дуже складну тему, та сама якась ядерна програма в Ірані. Боже мій, якщо ви почнете говорити про певні елементи, чи про те, як працює атомна станція, чи на якому етапі побудовано реактор, це швидше за все говорить про те, що ви до кінця не розумієте, в чому суть питання. Бо суть питання в тому, чи буде ця ядерна програма, чи буде ця країна новою ядерною державою, що це значить для цього регіону, що це значить для світу. Якщо навіть журналіст їде за кордон, та це і висвітлює якісь там вибори в тій чи іншій країні, чи якісь заворушення, чи що завгодно, якщо він просто вийде на площу, це не означає, що цим він зацікавить свого глядача. Тому що ми виходимо з тої реальності, що людям ця країна далека, що вона не зрозуміла, і проблеми цих людей, швидше за все, ну, не дуже цікаві, особливо в тому контексті, коли в нас люди дуже мало розуміються на тому, що відбувається в світі. Така вже склалася ситуація. Швидше за все, люди не відреагують на таку новину, і редактор не відреагує. І, можливо, тоді редактор має з повним правом сказати, що дарма витрачені кошти, чому ми туди їхали, все одно сюжет не був там рейтинговим, не був цікавим. Завжди у цих історіях, особливо, щоб зробити цей сюжет якимось цікавим для глядача, треба шукати такі собі цікаві цікавинки, гачки, що завгодно, такі нестандартні ходи, особливо, тому що, можливо, в українському сюжеті, коли це там якась політична історія, люди і таким в будь-якому випадку будуть це дивитися. Якщо щось сталося, наприклад, там якесь отруєння в дитячому садку чи щось таке, ми самі розуміємо, це людям важливо зрозуміло, чому на це важливо подивитися. Якщо відбуваються якісь події у Єгипті, можливо, людям це не буде таким чином цікаво. Що це за нестандартні, якісь нестандартні ходи? Можна просто поїхати в Єгипет і просто дуже правильно, відповідно для всіх стандартів, висвітлити те, що там відбувається. Є опозиція, вони є люди на площі, які закликають президента піти. Але що нового в цьому? Треба шукати надзвичайних героїв. Звісно, українським журналістам дуже складно знайти чи мати доступ до чиїхось якихось закордонних президентів, там перших осіб. Але героїною сюжету з Єгипту абсолютно доступною може бути та сама там дівчинка, про яку писали працівниця Google, яка працювала в Сан-Франциско і приїхала спеціально залишила свою роботу і приїхала сюди, щоб бути на цій площі. І це вже щось таке надзвичайне, щось новеньке, та про що ще не чули, і це можна зацікавити. Якщо це там події на Близькому Сході, колись ми робили матеріал про Ізраїль, про ці всі вічні конфлікти, в яких ніхто нічого не розуміється, там присвячені 40-річчю
шестиденної війни. І ну, що про це розказати? Можливо, історія, але там нам вдалося знайти, наприклад, з однієї родини, дуже важливої родини, яка була в той час там при владі, родина генерала Моше Даяна, який там був головним у цій війні, знайти його племінника, який наразі дуже видатний політик і ратує за те, щоб там Палестина і Ізраїль були двома окремими державами і побудували стіну між ними. Його доньку, яка була тоді, але зараз вона є такою пацифісткою і представляє такий ліберальний, якісь певні частини суспільства. Його сина, який взагалі відомий митець і має зовсім інший погляд. Він взагалі вважає, що там ця політика веде Ізраїль в нікуди. І вже ці там три історії, які переплилися, вже ці три людини, вони такі мають якусь особисту, не тільки особисту думку, якусь особисту історію за цією подією. Так? Якщо ти розповідаєш цю історію таким чином доступно, то певною мірою вона людей зацікавить, тому що це така сімейна драма. А якщо це вибори в Сполучених Штатах, я пам'ятаю, коли там ми висвітлювали на телеканалі Інтер ці події у 2008 році, то окрім якихось нудних речей, є там Барак Обама, є ще хтось, щось, ну, щось таке звичайне, що показують всі. А тоді дуже багато говорилося про те, що чорний президент, ну, що є така річ, про це дуже говорили багато в Сполучених Штатах, мало говорили тут в Україні, звісно, як ефект Бредлі. Це означало те, що, ну, люди, коли є опитування, вони кажуть: "Так, ми проголосуємо за чорного кандидата", але насправді це такий спосіб, вони трошки прикрашають себе, тому що була історія Бредлі, це колишній чорний кандидат на посаду мера Нью-Йорка, і всі казали під час там цих виборів, що він виграє, обов'язково він виграє, тому що, ну, такими було опитування. А виявилося все зовсім не так, що люди просто, ну, якимось чином не готові були сказати, що вони не проголосують за чорного кандидата на цю посаду. І про це дуже і це було дуже-дуже важливою річчю тоді на цих виборах, з чимось новим. І нам, в принципі, не без складнощів, але таки вдалося зустрітися з цією людиною, бо він не був першою особою. І, в принципі, якщо ти там українське телебачення, ти можеш до цього якось достукатися і знайти таку людину. І, звісно, це вже трошки інакше, має якийсь там інший вимір твій матеріал. Він не є таким, таким формальним, якимось кондовим, щось в ньому є. І тоді 100% твої матеріали будуть перші, вони будуть першими в випусках, а якщо можливо не першими, то їх, ну, на них звернуть увагу. Як шукати? Я думаю, що дуже 90%, якщо це не якісь гарячі події, 90% твоєї роботи, це те, коли ти готуєшся до відрядження, це те, що ти робиш в себе в Києві. Це тому, що можливо, там дійсно, коли ти пропрацював, це така річ очевидна. В жодній країні світу, фактично ніде, особливо якщо ми говоримо про Західну Європу, про Сполучені Штати, не можна домовитися про інтерв'ю сьогодні на завтра. Там зовсім інший ритм життя. Це люди, з якими треба домовлятися за 2 тижні, за місяць, за, ну, за скільки завгодно часу, якщо це є ця можливість. І, звісно, якихось особливих людей ти не знайдеш на місці. Звісно, можна, коли це, наприклад, якісь там ті самі, наприклад, ми були там вибори в Грузії. Так, ти приїжджаєш, ти вже готуєшся. Звісно, для першого матеріалу ти підготувався, але вже там ти орієнтуєшся на ситуації. Це, звісно, ну, 2 таких боки медалі. Чим гарячіша ця подія, так, чим це більшою мірою breaking news, тим, звісно, в тебе є менше шансів підготуватися там. Але підготуватися можна, чесно кажучи, комп'ютери зараз однакові усюди, і доступ до інтернету є всюди, якщо ти навіть відряджені, ти ж не на вулиці шукаєш людей. Буває на телебаченні просто так пересічних людей. Ми ж розуміємо, там, яку ми відповідальність маємо. Я, зокрема, не є великим прихильником такого формату, як Vox Pop, тому що це абсолютно не представницька річ. Звісно, коли ти прийшов на якусь демонстрацію, ти можеш запитати людей, чому вони сюди прийшли. Але це все-таки не є Vox Pop. Напевно, там, я, зокрема, там вважаю певною мірою помилковим такий формат, коли ти приїжджаєш в іншу країну на вибори і людей запитуєш, за кого ви будете голосувати, а чому ви будете голосувати за цю людину. І потім там суто математично вибираєш, так, одна людина голосує за президента Саркозі,
інша голосує за його опонентку Рояль, третя ні за того, ні іншого. Ось ми і показали там збалансовану картинку. Це жодним чином не стосується дійсності, тому що, по-перше, ну, це нічого нового глядачеві не каже. По-друге, це там це просто забивання хронометражу цього матеріалу, якісь голови, про які про щось говорять. Це абсолютно не представницько, тому що, ну, перепрошую, скільки ми там що на площі півгодини постояли, запитали трьох людей.